Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Зі мною в студії політолог Володимир Воля та політичний аналітик Максим Маньковський. Добрий вечір. Добрий вечір. Найближчим часом говоримо про таке. Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. На окупованому Донбасі у полоні перебувають 250 людей. Конфіскація майна за неправдиве повідомлення про мінування. Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. 291 депутат проголосували за таке рішення. Зокрема, це були фракція «Слуга народу» та ОПЗЖ. Не підтримали законопроект фракції «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Голос». У кримінальній процесуальний кодекс буде внесено низку змін про досудове розслідування проти депутатів, а також затримання, запобіжні заходи, негласні слідчі дії. Їх розглядатиме слідчий суддя, а узгоджуватиме генеральний прокурор, якому надаються особливі повноваження. Перше. Вносити до ЄРДР дані про вчинення народним депутатам правопорушення має право генеральний прокурор. Це новація, яку підтримали різні фракції. Друге. Проводити досудове розслідування кримінальних провадження відкритих стосовно народного депутата мають право слідчі НАБУ та Центрального апарату Державного бюро розслідувань. І лише так. Третє. Клопотання про дозвіл на затримання, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, домашній арешт, обшук, застосування негласних слідчих розшукових дій мають бути погоджені генеральним прокурором. Розгляд таких клопотань здійснюється слідчим суддею в межах територіальної юрисдикції, якого знаходиться орган досудового розслідування. Тобто там, де знаходиться, розташовується центральний апарат ДБР. А якщо це мова йде про корупційні злочини, з суддею слідчим Вищого антикорупційного суду. Про затримання народного депутата України повідомлення йому про підозру обов'язково повідомляється голова Верховної Ради. Я одразу хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Тож, ще раз добрий вечір, пане Володимир, пане Максим. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, пане Максим, чому зараз, наприклад, САП і НАБУ закликали президента Володимира Зеленського ветувати цей закон, до речі? Мова йде про зміни до статті 80 Конституції, да? Те, що сьогодні про зняття недоторканності, це ми маємо на увазі. Тому що я, чесно кажучи, повідомлення від САП і НАБУ я ще не читав, тому на всяк випадок уточнюю. Ну, мені важко, чесно кажучи, позицію САП і НАБУ треба її розглядати, читати, треба дивитися пояснення від Ситника, від Холодницького. Тому я не думаю, що я можу за них коментувати. Вони кажуть, що це буде перешкоджати проведенню розслідування. Так, давай так. Я зрозумів, в чому йде ситуація. Я зрозумів, в чому там іде ситуація. Дивіться, звісно, ті зміни, які сьогодні були проголосовані, до речі, вони ще не підписані, не Разумков, не підписані ще президентом, тому ми не виключаємо... Тому закликають Володимир Зеленський. Да, тому ми не виключаємо можливості, що Зеленський може накласти вето чи там якісь зауваження і повернути його до парламенту. З приводу того, що кажуть Ситник і Холодницький, дійсно там ситуація є в тому, що дозвіл на розслідування кримінальної справи, там це буде тільки з дозволу генерального прокурора. Я так розумію, що керівники цих правоохоронних органів сподівалися, що вони будуть включені в цю програму. Тому я так розумію, що вони з цього приводу не задоволені. Ага. Тобто, що вплив знизиться? Я думаю, що тут певний момент конкуренції. Чому? Тому що фактично про що йдеться, проти чого висловились те, що сьогодні читав, що виходить так, що лише генпрокурор може вносити в єдиний державний реєстр цих розслідувань інформацію про порушення кримінальної справи. Виходить, і в цьому вбачають, що це якась монополія, що це узурпація повноважень генпрокурором, що
надання особливих повноважень. Представник, чийся представник, він може таким чином регулювати, проти кого відкривати справу, проти кого не відкривати. Насправді ж, я думаю... На БУ і САП будуть сторінки стояти. Ні, не те, що я думаю, тут є раціональне зерно. Тому що, фактично, хто займається розслідуваннями? НАБУ і ДБР. Тобто, ситуація, так розумію, йдеться про балансування. Якщо НАБУ чи ДБР, чи ще хтось каже, що от депутат порушив закон, відкриває справу, ну, вибачте, щоб не було некоректних ситуацій, я так розумію, вирішили збалансувати, що вони за цим усім фактажем, справу ж треба на підставі чогось відкрити, повідомляють генпрокурора, і фактично йдеться про певною мірою колегіальне рішення на підставі тих претензій, які доказів злочину, чи ще підозр, наскільки обґрунтовані підозри у скоєнні злочину. От з генпрокурором це все питання вирішується. І генпрокурор фактично то в такому випадку виконує з одного боку функцію балансиру, а з іншого боку він технічну функцію внесення до реєстру. Тому що, дивіться, насправді ми ж повинні розуміти, що всюди працюють люди. Да? Вони мають різний рівень кваліфікації. Чому ми говоримо, що керівник генпрокуратури, він чиясь людина під чиїмось впливом може бути, а слідчі керівники... Володимир Зеленський вже сказав в телефонній розмові, що генеральний прокурор – це 100% так, його людина. А слідчі керівники, слідчі НАБУ, чи САП, чи там керівники, да, вони не можуть бути. Насправді життя таке, що всі з кимось десь працювали, якісь зв'язки залишаються. І тут питання, що чисто так, що без впливів зовсім, у нас жодна структура не обходиться. В тому числі і САП, і НАБУ, і ДБР, і все інше. Тут питання принципів, системи, як закласти. Тому я розумію, що так, можливі якісь моменти, але виникає ситуація, коли приходять слідчі до генпрокурора, кажуть, дивіться, у нас от є от такі серйозні підозри і навіть факти для того, щоб порушити кримінальну справу. Ви розумієте, якщо генеральний прокурор при цьому, що там дійсно підстави для відкриття кримінальної справи, скаже, ні, не будемо, то це значить фактично виходить, що генпрокурор працює неефективно, і тут можна розкручувати цілу історію про те, що генпрокурор когось покриває. З іншого боку, якщо хтось приходить, каже, давайте відкриємо справу, генпрокурор дивиться, там немає достатніх підстав. І тут теж може виникнути історія, а на підставі чого взагалі це порушуєте. Тобто, оскільки йдеться про народних депутатів, то ця норма, я думаю, що вона більш-менш адекватна, коректна. От що стосується, з чим я погоджен, це критика і Центру протидії корупції, з чим я погоджуюсь в критичних оцих зауваженнях, в тим, що арешт майна без присутності депутата чи без погодження з депутатом неможливий. Отут я підтримую повністю, тому що фактично дійсно і за ніч можна переписати, і за все, що угодно, тому якщо є серйозні підстави для того, щоб порушувати кримінальну справу, все це передається до суду, і суддя може вирішити це питання без присутності депутата, якого обвинувачують. Тому що, коли присутність депутата, це фактично легальний механізм для того, щоб затягувати все це. Да? Ну, не це прийшов хворий там в відрядженні, у відпустці, там, без свідомості, таке інше. І це можна тягнути скільки завгодно, попереписувати все, що завгодно, а тоді заднім числом вже не можна повернути. Закон не порушений, Та, ви знаєте, у нас... Можна все в країні. Можливо, все. Давайте зараз послухаємо нашого телеглядача. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? У мене вам питання. Звідки ви? Депутати завершили преступлення внутрі парламенту. Прогули, чужою кнопкою голосують. А чому їх не вигнати? Це ж преступлення проти нас з вами. Зрозуміло. Наскільки мені відомо, зараз є законопроєкт, який передбачає штраф саме за кнопкодавство в розмірі від 50 до 85 тисяч. Але ж навіть вчора експерти казали, що для депутатів це взагалі дуже мала сума. Ні, ну там є різні історії. Є пропозиції вплоть до того, щоб ввести кримінальну відповідальність. До речі, якщо вона буде введена, тоді шановний дозвонювач, який задавав питання, тоді з повним правом може сказати, що вони створили і там вчинили кримінальний злочин. Тому що на даний момент і прогули, і кнопкодавство, це дійсно там, це історія не дуже, яка личить депутатам. І я думаю, що
що цих депутатів ми повинні всі знати по прізвищах і іменах, тому що в наступному парламенті, ну, я вважаю, що їм робити взагалі нема чого, якщо вони в ці не ходять і не хочуть виконувати свої безпосередні обов'язки. Ви ж коли ходите на роботу, ви отримуєте за це гроші. У вас же не виникає питання до директора сьогодні, я хочу прийти завтра, я не хочу прийти. От таке вільне трактування, це вільне приход на роботу, ну, вихід на роботу. Ну, це, звісно, це зовсім друга історія. Я хотів би додати ще до того, що Володимир казав. От дійсно, це питання зняття недоторканності, на якому вже там років, останні років 10, хто вже завгодно не піарився, хто завгодно вже не піднімав цю тему, да, на кінець-то її знято. Зараз дійсно є певні юридичні моменти, тому що, ну, тут є суперечка. От Володимир сказав про два моменти, там є ще третій момент, який зараз дуже обговорюється. І завдяки цьому моменту «Голос» і не голосував. Ну, про те, що там є норма зміни в Конституцію, то, що вони вказали, що наступає юридична відповідальність за голосування, не наступає, вірніше, юридична відповідальність за голосування, за висловлювання в стінах Верховної Ради, а також при виконанні депутатських обов'язків. Ну, ми розуміємо, що таке поняття, як депутатські обов'язки, вони ніде не прописані. Тому що, ну, наприклад, там в системах інших країн, там, в англосаксонській системі, ну, наприклад, там от депутатські обов'язки вважаються, що коли йде сесія, от під час сесії, от він, депутат, виконує обов'язки. Коли він там ввечері вдома з дружиною, то це вже він не виконує депутатські обов'язки. У нас ситуація інша. І тут я згоден з деякими колегами, що у нас на хату вішаєш собі табличку приймальня народного депутата, і вже ніхто не міг туди зайти, тому що він там виконує свої обов'язки. Але там теж є такі дуже нюанси, тому що якщо так побачити і розібрати оце речення, то там іде не несе відповідальності за, тобто там нема коміни, там несе відповідальності за, а також під час. Тобто там є такі певні моменти, за які юристи все одно можуть зачепитися, можуть не зупити, тобто це все буде піде на розсуд суду. Але я писав сьогодні вже пост, ну, основний та сенс не в цьому. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто із депутатів 8-го скликання зараз притягнуть до відповідальності? Хто зараз сидить за ґратами? Ніхто не сидить. Ну, депутат, у них же недоторканності вже немає депутатів. В чому проблема? А проблема в тому, що справа в недоторканності, не в недоторканності, а справа в тому, що не працюють правоохоронні органи, не працює судова система, тому що кругова порука, тому що всі один одного знають, тому що за кошти можна вирішити любе питання, і не потрібно для цього мати депутатський мандат. Хто із нас із міністрів за історію незалежності України зараз сидить за ґратами? Ну, там Лазаренка ми не беремо, то американська історія. Я вам скажу, навіть Пашинського сьогодні відпустили, який розстрілював людину, і в принципі є все, і докази, все. Хоча по Пашинському, от я буквально ще одна ремарка, от в мене дуже таке скептичне було ставлення з самого початку. От в мене до пана Пашинського дуже багато є запитань по його політичній діяльності і околополітичній діяльності. Ну, якщо розбирати цю справу, ну, вона настільки дрібна, ну, давайте там навіть другий фігурант пан Хімік. Слухайте, ну, як це дрібна, якщо людину стріляв з пістолета? Ні, ну, підожди, то там треба розбиратися, хто почав, хто стріляв, хто самозахист робив. Я чому сказав? Ну, ви ж бачили пана Хімікуса. Ну, пам'ятаєте, радянські часи була така розказ, як Тимурова команда, там був Мішка Квакін. Пан Хімікус такий типічний Мішка Квакін, мені його нагадує. Тому я думаю, що суд повинен там розбиратися. Але це не політична велика справа, за яку його можна чіпляти. А є стаття за невмисне вбивство? Так що ви, ну, думаєте про це? Невмисне вбивство. Є стаття, так. Ну, так, слухайте, якщо б він цього Квакуса, Хімікуса вбили би, то що було? Ні, то була б інша історія. Є інша по даній ситуації, то різні історії. Да. Я вам скажу, що якщо б ви пана Хімікуса розстріляли би, і він би залишився в живих, то ви б вже сиділи. 100%. А оце вже історія про те, що в нас не головне те, що написано в законі, а головне ті, хто судять. От, тому що чому і хто розслідує, якщо розслідує. Да, ви казали про те, я вибачаюсь, пане Володимире, ви казали про те, що там написано в статті, що без присутності депутата не можна там починати певні слідчі дії. Да? Але там написано ще інше, що якщо без поважної причини. А от зараз суддя, який буде дивитися, це є поважна причина чи не поважна це причина. Тож для нас це поважна буде, так, а для них ні. Що стосується, до речі, цієї той, то арешт майна – це не конфіскація. Якщо там неправильно порушена кримінальна справа безпідставно, то суддя, якщо прийме за відсутністю серйозних підстав про арешт, то це питання вже до судді. Якщо говорити, дійсно, у нас багато що впирається в що? В судову систему, тобто персонально в кадри суддівські. І друге, в процедурні питання – це оті 4 тисячі правок, які
змарнували, викинули, коли голосували, готувалися голосувати за пенсійну реформу. Це вересень 17-го року, до 1 жовтня хотіли пенсійну реформу. А що стосується дійсно повноважень депутатів, тут два питання перекликаються. Власне, виконання, це про кнопкодавство, да? Так, є, що депутат повинен голосувати сам. Але чи є це порушенням, серйозним порушенням закону? От про штрафи кажуть. Ну, штрафи то, знаєте, тут, я думаю, наскільки болісною є ця міра покарання, штраф, 100 тисяч, та Бога ради. А ціна питання, з якого кнопкодавили, ви розумієте? На увазі, що взяв 20 питання, якщо той закон, який проголосували, було кнопкодавство переголосовувати, це один аспект. Да? А якщо не переголосовувати, то якщо для когось ціна питання дуже висока, на тобі 100 тисяч на штраф і ще в 10 разів більше за те, що проголосував. Ви розумієте, ось тіньова сторона. Вчора Гісік казав, що можна навіть штрафи постійно залишати, говорить, по 50, по 85 тисяч, і не ходити на роботу. І питання, що з цим робити? Є, до речі, криміналізація. Да? От чи можна криміналізувати, як деякі говорять, оце голосування за когось іншого? Криміналізувати у смислі, щоб якісь там, не якісь штрафи адміністративно відповідальні, що заграти там, я не знаю, позбавляти більш чогось. Більш суворіше покарання. Це щось, тому що да, є підстави говорити про те, що це спотворює певною мірою волевиявлення. Да? Тому тут питання криміналізації. А питання криміналізації, от ви докажіть, що це не політична позиція, да, а умисно. Тому що криміналізувати можна тоді, коли можна говорити, що умисне завдання шкоди, заподіяння шкоди державі там, чи ще комусь. Да? А коли він голосує, він то висловлює свою політичну позицію. Отак і про це ж теж питання про депутатів, за що порушувати справи. І тут я цілком поділяю позицію, яку ви висловлювали. Зрозуміло, ми зараз продовжимо цю тематику. А де закінчується і де починається власне депутатська діяльність? Це потрібно прописувати. Якщо людина знаходиться в публічному просторі, на вулиці, спілкується з яким, навіть коли вдома, але він приймає офіційно, да, громадськість когось, да, то це, можливо, треба кваліфікувати як депутатська діяльність. Ну, дружина, якщо, це теж громадськість. Якщо, ні, дружина, це не громадськість. Якщо він вдома з дружиною, то це значить і то, так і знову вдома він як політик може висловлюватися. Хіба що дружина напише скаргу, скаже, злочин вчинив. Це ви правильно кажете, так. Скасування депутатської недоторканності підтримують майже 90% українців, але водночас 4 з 10 опитаних вважають, що це зробили парламентарів більш залежними від президента Володимира Зеленського. Це дані за вересень цього року від Київського міжнародного інституту соціології. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми вже в черговий раз вийшли з вами в центр міста для того, щоб дізнатися у пересічних громадян, чи підтримують вони зняття депутатської недоторканності. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви зняття депутатської недоторканності? Так. А чому саме? Ну, тому що ми хочемо, пора вже. Бо не депутати. Дуже дякую. Обіцяли. Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви зняття депутатської недоторканності? Звісно. Чому саме? Понятно же, кто там собрался. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви зняття депутатської недоторканності? Якщо так, то чому саме? Ні, не підтримую. А чому ні? Пускай по защиті буде, тим ще ринок землі відміняти. Спасибо. Коротенько, чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Звичайно, підтримую. Чому? Ну як чому? Тому що є якісь, можна буде якось правильно поступити з якимись діями неправильними депутата. Не знаю. Дякую. Коротесеньке. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Підтримую. По-українськи не говорю. А, на русском. Можно, постараюсь. Как вы считаете, нужно ли в Украине снимать депутатскую неприкосновенность с депутатов? Думаю, нет. Почему? Потому что они не могут потом свободно решать вопросы. Спасибо большое.
Доброго дня, коротеньке питання можна? Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Якщо так, то чому саме? Не знаю, що відповісти. Ну, взагалі підтримуєте чи ні? Так. Да. Підтримуєте, так? Да? Дякую. Дівчата, коротеньке питання. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Так, да, підтримуємо. Тобто ви двоє підтримуєте, так? Дякую. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Підтримуємо. Якщо так, то чому? По-перше, вже зміни до Конституції проголосовані, треба просто далі доголосувати в зміни в законодавство. Ну, внести. Сьогодні проголосували і фактично закріпили те, що не буде недоторканність знята. Це процес проголосувала опозиційна платформа «За життя» та в більшості, та тощо, «Слуга народу». Ну, дякую. Дякую вам. Доброго дня. Доброго дня. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Якщо так, то чому саме? Так, підтримуємо, тому що депутат повинен бути з народом. Як я, до речі. Да? Ви теж депутат? Ага, це як? Світловської міської ради. А, ви місцевий, так? Верховної ради, так, да, Світловської міської ради. Дуже добре, так. Дякую. Дякую. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Просто коротенько. Ну, підтримую. Дуже дякую. Доброго дня. Питання можна? Небольшой вопрос. Или поддерживаете снятие депутатской неприкосновенности? Я не... Спасибо. Доброго дня. Коротенькое питание можно? Говорите. Поддерживаете снятие депутатской недоторканности? Конечно, разумеется. Почему? Так должно быть. Они должны быть такие же люди, как и мы, обычные. Спасибо. Коротенькое питание можно? Чи поддерживаете снятие депутатской недоторканности? Если так, то чему? Підтримую. Хай будуть всі люди одинакові. Дякую. Доброго дня. Коротеньке запитання. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Так. Смисл безпомощення, якщо все одно ніхто не знімає. Ну, от ми інтересуємося мнением людей, наскільки... А, по-моєму, наше мнение нікого не інтересує. От нас інтересує, нас як телеканали, і ми будемо це популяризувати. От лично вам ми говоримо, що да. Нас інтересує. Ми вважаємо, що должна бути знята депутатська неприкосновенность. Такие же люди, как и мы. И должны отвечать, и должны отвечать за все свои поступки. Спасибо большое. Пожалуйста. Хорошего дня. Доброго дня. Коротенькое питание, можно? Боже, что говорить? Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? А, это сегодня? Ну, слушайте, я не знаю даже. Поддерживаем. Поддерживаем, да. Благодарю. Підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Якщо так, то чому саме? Так, підтримую. Тоді буде легше відкликати депутата. Більше управління з боку народу над тим, хто народом управляє. Дуже дякую. Доброго дня. Коротеньке питання дозволите? Коротеньке. Чи підтримуєте зняття депутатської недоторканності? Звісно. Двома руками. А чому? Тому що за законом всі рівні, а не прирівняні до Бога. Дякую. Дякую. 4 з 10 опитаних вважають, що це зробили парламентарів більш залежними від президента Володимира Зеленського. Чи так воно є? Скажіть, будь ласка, пане Максим. Ну, давайте так. Ну, це вже зовсім інший бік цієї медалі. Якщо повертатися там на 2-3-4 роки назад, коли ця тема, ну, почала знову ж там і почали педалювати, вона стала дуже модною, дуже багато політиків піаритись. Я постійно казав, що треба взагалі, чесно кажучи, говорити не за повне скасування, а певне обмеження депутатської недоторканності. Якщо ми кажемо про кримінальні злочини, як ми з вами вже говорили про деяку практику в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки. До речі, ці елементи зараз і в нашому законодавстві є. Якщо дійсно народного депутата хапають за руку, коли він ставує в карний злочин чи якесь хуліганство, ну, на місці злочин. Це одна історія. Да? Якщо це політична боротьба, і якщо це політична якась розправа, це інша історія. Депутати повинні бути захищені. Ну, добре, що зараз пан Зеленський, я сподіваюся, що це буде в майбутньому, що він не буде скочуватись до диктатури. Добре, якщо пан Зеленський не буде наказувати пану Баканову розібратися там всякими чертами з депутатськими мандатами. Добре, якщо це буде. А якщо ні? От як тоді зараз опозиція і ті люди, які зараз радіють, як вони будуть цьому протистояти? Тільки вулиця, тільки вуличні протести, до чого це все доводить. Ну, до того, що почнеться турбулентність, почнеться бардак, ну, нам же це не потрібно. Тому елементарні речі, які захищають народних депутатів, при тій молодій демократії, яка зараз існує в Україні, ми вже
говорили, що не працюють ні правоохоронні органи, не працюють суди, от тільки депутатська недоторканність в певних політичних моментах їх захищала. Я думаю, що і люди про це і кажуть, тому що вони бачать, що зараз дійсно, якщо депутат буде не згідний з керівною лінією нинішньої монобільшості, то де гарантія, що він в машині не знайде там наркотики, чи зброю, якої зараз дуже багато по країні, і проти нього не буде відкрита справа. Де немає ніякої гарантії. Потім ми з вами сьогодні будемо з вами сидіти і обговорювати, а прав чи це депутат, чи не прав. А як люди будуть це сприймати? От їм подобається цей депутат, значить він прав. А якщо це Пашинський, то він не прав. Ніхто ж не буде апелювати якимись там судовими рішеннями чи якимись юридичними тонкощами. Отак всі люди будуть. Оце дуже небезпечний момент. Тобто ви вважаєте, що все ж таки залежність від президента залишається, якщо цей закон... Ну, якщо прийняти. Генпрокурор – людина з команди президента, то якийсь вплив може бути. Але знову ж таки, головне в цій ситуації – прописати правильно повноваження і процедурні моменти для того, щоб нівелювати якомога більше цей можливий вплив, неформальний вплив. Тобто не в тому, що віддавати прямо накази ніхто не буде, але не публічне, неформальне спілкування, контакти, те, що це людина з команди президента – ну, знаєте, питання ж в чому? Питання справедливого... Скажіть, будь ласка, якщо буде вплив, наприклад? Питання справедливого судочинства в чому? В чому суть? В тому, що процедурно машина виписана так, що може хтось щось бажати чи не бажати, висловлювати якісь побажання, а процедурно це не можна реалізувати. Оце гарантує наявність, може гарантувати наявність більш-менш адекватної, справедливої судової системи, в першу чергу. Тому на генпрокурора можна впливати, все це повинно проходити через суд, і в суді, врешті, якщо суди правильно працюватимуть, будуть відлагоджені, ці всі впливи, вони нівелюватимуться. І тоді питання буде прямо на президенті за те, що він висловлював такі побоювання. Те, що генпрокурор – людина президента, це значить, пляма на генпрокуророві стане плямою на репутації президента. Тому головне в судах, коли в нас будуть ефективні суди, правда, як це зробити, чесно кажучи, в нашій ситуації, так. Реформи є, але ж все гірше. Окрема розмова, дійсно. Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз кажемо про монобільшість, то тут зрозуміло, що, скажімо так, монобільшість голосувала, робила все, як треба президенту, як треба владі. А що стосується фракції «Батьківщина», «Європейської солідарності» та «Голосу», наприклад? Чи буде тиск на цих депутатів? Чи навіщо, скажімо? Навіщо смисл цього тиску? Тобто, якщо у нас монобільшість є, тобто вони там хай займаються, хочуть, голосують, хочуть, ні. У президента є контрольована більшість. Цього вистачає. Ота вся історія про те, що там хтось там виступає, там деякі депутати там матюкають всіх і вся в усіх в ефірах, це все добре, але ці депутати не роблять погоди у фракції. Фракція президентська залишається маріонетковою в якомусь смислі по відношенню до президента, так само, як Кабмін. Опитування було експертів, впливових людей. І зараз ми дійсно дійшли до виводу, що все ж таки буде. На четвертому місці Богдан, чи хто там? На першому президенту, на четвертому Богдан. Я не кажу, що воно таке точне вже опитування, це експертне опитування, але прем'єр-міністр на 14-му чи на 16-му місці. Ви розумієте, що це таке? Це прямий показник, як це сприймається. І воно так дійсно, коли прем'єр-міністр перед камерами каже, ми готові подати законопроект, це ж від імені президента, і це виконання. Тобто оця сервільна обслуговуюча позиція, що і зволіте, вона пре з усіх відео їхніх. Тому тут питання... Питання в тому, що смисл тиснути на депутатів з «Голосу», з «Батьківщини». Перезимує чого? Весною, коли щось там буде не до вподоби, їх можуть розігнати. Не жалко, так? Ще будуть якісь сервільний кабінет міністрів. Якщо це буде щось, будуть якісь питання, які дуже негативно впливатимуть на імідж президента, він з цим кабінетом міністрів розстанеться легко і знайдуть причину і достроково розпустити. А от що стосується власне оцих законів, ви дивіться, монобільшість
Може зіграти коротенько, зараз... тому що зараз у нас є дзвінок. На що може зіграти злу, як то кажуть, злий жарт з цими всіми законами, які вони приймаються, без урахування опозиції. Якщо будуть дострокові вибори і більшість буде інша, і партія «Слуга народу» буде, не буде мати більшості і буде той, то ці багато законів, які зараз приймаються без урахування опозиції, тому що це можливо механічно чисто, да? Вони можуть бути, зазнати змін. Тому зараз ті закони, які приймаються, вони не можуть бути, що вони гарантовані, можуть бути безмінними на рік, на два, на три. Є загроза зміни їх, ризик, верніше, в різних частинах. Зрозуміло. Залежить від політичної кон'юнктури і конфігурації в майбутній Раді. Ну так, дійсно. Добрий вечір, ви в ефірі прямому. Добрий вечір. Можу спілкуватися з вами? Так, так, так. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Говоріть, говоріть. Ви в прямому ефірі. Хочу, дивіться, вам задати таке питання. От ви обсуждаєте там це питання, там, чи не буде Зеленський впливати, на, наприклад, на, там, на владу? Ну, народних депутатів. Хочу спитати вас одне. Зеленського вибрав народ? Це зрозуміло. Яке ваше питання? Так, далі. Чого ви, ну, боїтеся, що там, типа, зняли недоторканність, буде президент діяти наказу депутата, може там, чи там ще щось? Ні, ніхто нічого не боїться. Зараз у нас є аналітика, аналітика, так, дійсно. Тобто, ну, це ваше запитання? Ну, зрозуміло, точку зору, ну, скажіть, будь ласка, пане Максим. Відповісти, давайте шановному дозвонювачу, справа не в тому, хтось боїться чи що. Дійсно, по-перше, ми не народні депутати, це по-перше. По-друге, повністю згодом, що любого президента обирає народ. Януковича обирав теж народ, і Зеленського обирав народ, тільки от різна кількість людей обирає. Але на це не впливає на те, що якщо певні моменти, на які впливає президент, які може впливати президент, якщо вони залежать від того, від волі особистої президента, якщо вони залежать, вибачте мені, а як президент зранку встав там з лівої чи з правої ноги, ну це неправильно, і так воно не повинно бути. От зараз іде мова про це. Я ж на самому початку сказав, що дай Боже, що Володимир Олександрович не буде скачуватись до диктатури. Якщо Володимир Олександрович буде і далі переслідувати там демократичні шляхи розвитку України, дай Боже, все нормально. А якщо наступного разу прийде президент, ну, із зовсім іншими цілями, і зовсім з іншими завданнями, для того, щоб узурпувати владу, ми що тоді будемо? Єдиним, чесно кажучи, бар'єром – це є народ. А були ще депутати, які мали певну недоторканність. Хоча добре, що в даний момент ми народ все говорили, обирає, що її зняли. Народ знімає. Да. Давайте перейдемо до іншої теми за мить. Україна нараховує 250 полонених на окупованому Донбасі. Про це повідомляють в СБУ. Саме про таку кількість людей запитує українська сторона в рамках тристоронньої контактної групи. Хоча ще в жовтні СБУ заявляла про 245 людей, незаконно позбавлених волі. Сьогодні у Мінську відбулася зустріч контактної групи, де узгоджували списки осіб, а також дату обміну з ОРДЛО. 250 людей, 245 нещодавно було, зараз побільшало на 5 військовополонених, всього 250, ну, дай Боже, вони домовлялися в нормандському форматі, коли була зустріч, що вже до кінця цього року, а вже сьогодні 18 грудня, має здійснити обмін військовополоненими. Я пам'ятаю, що останній раз, це було 35, так, я наскільки то пам'ятаю? То був інший обмін, 35 на 35, 35 це був обмін між Україною і Росією. І Росією. А зараз між ОРДЛО. А зараз йдеться між ОРДЛО і Україною. Україною. Скажіть, будь ласка, чи є така загроза, що ми знову ж таки, якщо навіть 35 на 35, то ми майже українців на українців поміняли. І зараз може таке статися? Дивіться, те, що стосується обміну 35 на 35, це було якраз був обмін відносно тих людей, які перебували засуджені на території власне Російської Федерації, ув'язнені, да?
Що стосується з українського боку, так, частину тих, хто були громадянами більшість, України, ж таки, України, але вони були засуджені за кримінальними статтями, Російська Федерація погодилася їх прийняти, і вони погодилися на обмін. Але ж вони повернулися через Ростов одразу до Донецька. От не знаю цього, я не слідкував. Ну, можливо, виходить і так. Виходить така інформація, можливо, що деякі так, з них, так, деякі так, з них, вони всі, а деякі. Можливо, і так, я не зовсім не відкидаю, не заперечую цього. Ну, просто абсурдна ситуація, знаєте, коли ми міняємо обмін, йде українців на українців. Ну, знаєте. А воюємо ми з Росією. Що стосується цього обміну? Всіх виявлених на всіх виявлених. Із цих всіх виявлених на всіх виявлених, я думаю, що тут може статися так, верифікованих, тобто підтверджених. Чому, власне, йшлося під час саміту у Парижі про те, щоб допустити Червоний Хрест на територію ОРДЛО? Для того, щоб саме вони побували в пенітенціарній системі, подивилися там, пошукали ще, верифікували. От днями російський телеканал показав декількох людей. Я не знаю, можливо, це якраз ті нові, за рахунок яких список з 245 збільшився до 250. Я, до речі, дуже цікаво, тому да, що зараз тут, є розведення військ на лінії зіткнення, ну, наче зменшилися обстріли, але звідки знову ще 5 полонених? А це ті, що не виявлені. Проте там багато людей позначені, як що пропали безвісти. Mm-hmm. Ви розумієте? Безвісти. Оце за рахунок того, що невідомо їхня доля, де вони перебувають, про це не повідомляють. Такі вже ситуації були, їх було чимало. Що просто чому верифікація, чому Червоний Хрест повинен туди дійти? Щоб вони подивилися там і знайшли тих людей, про які ще не знають, думають, що вони пропали безвісти. І я не виключаю, що обміну всіх на всіх не відбудеться. Саме тому, виявлених, що не виявлених через те, що верифікація. Але не виключаю, що масштабний обмін близький до того, за масштабами, да, може відбутися, а далі, знову ж таки, по мірі того, як будуть виявлятися нові люди, їх підтверджуватимуть, що вони в полоні і таке інше. Їх просто потім вже іншими партіями повертатимуть, обмінюватимуть. Зрозуміло. Ну, то, що стосується мінських домовленостей, ми знаємо, що мова йде про амністію саме тих людей, які не тримали зброю в руках, які не воювали проти України. Зараз, якщо ми зробимо обмін військовополонених всіх на всіх, і знову ж таки дуже велика вірогідність того, що ми знову ж таки обміняємо українців на українців. Вони повернуться до Донбасу, Донбас буде інтегруватися в Україну, ну, дай Боже, так? А після того, як з цими людьми бути, що стосується амністії? Ну, от давайте почнемо все-таки з обміну, я трохи додам. От колега прав. В нормандському форматі, коли вийшли президенти, коли вийшов Зеленський, і потім перед готелями, на брифінги, мова йшла всіх на всіх. Але коли почали потім розбиратися, коли почались перемовини сьогодні, до речі, в Мінській подрубі почались, виявляється, що формула всіх на всіх, вона не працює. А чому вона не працює? Тому що я згоден. Є формулювання. Ну, не всі верифіковані. Верифіковані, не верифіковані. Ні. Там є ще засуджені, не засуджені. Тобто є так. Зовсім різні поняття. Плюс ми задаємо питання, а як ми, громадян Російської Федерації, будемо видавати в ОРДЛО ЛДНР? От як? Під яким соусом? Міжнародним, під яким соусом будемо видавати. Тобто є дуже багато таких маленьких нюансів. Тому я все-таки вважаю, що якщо є розуміння, якщо є домовленості, отут знімаються ці всі речі, підтверджені, всіх на всіх взяли, поміняли. Але тут виникає ще і інше питання, що ЛДНР не хоче підтверджувати багато людей. Чому Красний Крест туди їде? Тому що ми кажемо, вони у вас сидять, а вони кажуть ні. Тому що вони розуміють, що потім вони ще треба буде щось виторговувати і ще щось обмінювати. А ми розуміємо, що ми не беремо стільки полонених. Тобто, наприклад, з Росії. Їм простіше, я маю на увазі Російської Федерації, да, є територія Криму, яка анексована, є кримські татари, які виступають проти. Їх можна хапати, брати. Ситуація тут трохи інша. Тому якщо є добра воля, то є обмін. Тепер, з приводу того, з приводу амністії. Давайте дійдемо, як кажуть, степ-бай-степ. Я розумію, що навіть в тому... Ну, така проблема ж може бути. Так я ж кажу, що є проблема. Тому що, коли ми зараз, знову ж таки, ну, якщо ми порівнюємо з обміном, коли ми знову прийде, треба буде виконувати цю норму, виникнуть питання. Да? А оця людина, ну,
наприклад, ну, умовно. Тут Україна їх відпустила, вони пішли, потім Україна, Донбас інтегрувався в Україну, їх схопили знову за грати. Умовно, людина, яка там служила, наприклад, військових, а нікого не вбивала. От вона підпадає під амністію? Дуже багато молоді. Я ж кажу, що от там є дуже таких багато питань, тому я все-таки про це говорити треба. Але давайте степ-бай-степ, давайте кордон, контроль, вибори, і далі вже будемо йти. Давайте говорити про відновлення, хто за це буде платити. Ну, є дуже багато моментів, яких, по які треба говорити. Але саме основне. Ну, давайте все-таки зрозуміємо, чи є з тієї сторони, я маю на увазі не ЛДНР, я маю на увазі Путіна і Росію, воля віддати Україні ці території, піти з тих. Навіть я не кажу про військову присутність там. Навіть морально піти звідти, віддати кордон і зрозуміти, що це територія України і не втручатися в наші питання. А я знаю, що ні. От давайте з цього спочатку почнемо. Тут дивіться, з приводу амністії, ви знаєте, що... є певна правова реальність на цей момент. А реальність така, що закону про амністію, тобто питання амністії, воно в комплексі політичних питань і воно не вирішене. От коли це питання буде вирішене в політичному смислі і буде закон на реалізацію цих якихось політичних домовленостей, чи що там з приводу того, кого як амністувати, от тоді буде наступна правова, нова правова реальність, і тоді вже це питання розглядатиметься з приводу в тому числі тих, кого просто так відпустили, кого там той. Звісно, що це не може стосуватися громадян Російської Федерації, які воювали з сепаратистів, потрапили в полон. Це не може бути. Що стосується тих людей, які на 14-й рік були громадянами України, то тут питання може розглядатися. Ну, так, от ви кажете про амністію, а я вам зараз ще одне питання задам, от яке мене теж дуже турбує. А от кого там вважати колаборантами? Оце повинна бути дискусія? Повинна ж бути? Ну так, да. Дійсно. Ну от вчителька, яка вчить зараз дітей і каже, що Захарченка герой, ну, от хто вона? Вона колаборант чи вона не колаборант? Ну, дуже багато таких питань. І дуже багато людей, які там працюють у владі, ну, саме тому, що їм треба щось їсти, розумієте? Так, я ж це розумію. Оцю дискусію, там дуже широка дискусія. Це не буде просте вирішення питання. Пане Максим, ви знаєте, ви тільки що сказали, ось, якщо буде політична воля з самого того Путіна, щоб нам віддали територію, але ж багато зараз ми чуємо, що ми зараз програли битву не за територію, ми зараз програли битву саме за людей, які зараз живуть в Донецьку. Більшість, ми не кажемо навіть про соцопитування, тому що, знаєте, дуже навколо цих тем можна дискутувати дуже багато. Але ж дійсно, я погоджуюсь з тим, що ми за 6 років просто навіть нічого не робив і з цією економічною блокадою втратили дуже велику кількість людей. Ну, саме хоча б, якщо б хлопцям там було по 15 років, по 14, зараз їм вже 20-21, ви самі розумієте, яким чином вони виховувалися, на яких програмах і так далі. Більш того, я зараз всім питання задаю, я просто не пам'ятаю, чи я вам задавав. Скажіть, будь ласка, що зараз от дійсно Україна може запропонувати людям Донбасу? Що саме? В якому смислі? В будь-якому, для того, щоб вони погодилися, для того, щоб вони раділи тому, що вони зараз все ж таки в Україні, а ну, не в цьому ЛДНР. Питання від людей на Донбасі, від тих, хто залишився там на території ОРДЛО, окремих районів Донецької і Луганської області, це не залишить питання. Це питання вирішується без них і поза їх бажанням. Якщо говорити в більш широкому розумінні, хто такі жителі Донбасу, да, то треба тоді говорити про тих людей. Ми зараз кажемо про території, окуповані, тимчасово окуповані території. Там живуть люди. Живуть ми зараз люди. Кажемо, що зараз Донбас буде інтегруватися в Україну. Але ж ми зараз маємо все ж таки їм запропонувати щось. Освіту, дивіться. Медичне обслуговування, що таке? Ціни, що таке? Що роботу. Таке Донбас? Що таке Донбас? Донбас – це ті люди, які живуть на території ОРДЛО по факту зараз. Так. Це люди, які під час війни перейшли на територію підконтрольного уряду. Це люди, частина, яких пішла від війни на територію Російської Федерації, поїхала в Білорусь чи ще куди. Тому питання, кому запропонувати, хто впливатиме на ці рішення. Я маю на увазі саме ті люди, які зараз залишилися в Донецьку. Головне, що може запропонувати вирішення – людям Донбасу, ця Україна, це те, що ця територія перестане бути сірою зоною, чорною дірою в центрі Європи. Тому що так, час працює проти України. Я з вами погоджуюсь на всі 200 там, чи скільки, тисячі відсотків, що нові покоління, там виникає своя атмосфера, вони живуть поза
позаполітичним життєвим простором України. Тобто вони за рахунок того, вони живуть окремо, і оця, вони живуть вже без України під час виховання, це нові покоління. Да? Що стосується загалом, якщо ситуація буде так далі, то вона, ви розумієте, Україна адаптується до цього. Так, це загрожує тим, що Україна ще більше втрачає людей, які живуть на території ОРДЛО, але треба розуміти, що найбільші втрати несуть якраз ці люди. І у них дуже непроста альтернатива. Або далі будуть непрацюючі Мінські угоди, і вони там ще роками будуть всі невизнані чорні дірі. Або тоді зростає питання, як з цим врешті завершити, да? Щоб ці території жили нормально, щоб вони не були резервацією в центрі Європи. Зрозуміло. Політичною, ви знаєте, резервацією, насправді... військово-політичним знаряддям. Пане Володимир, я зрозумів, але ж ви самі знаєте, що людей зараз цікавить саме наших українців, які живуть, наприклад, в Житомирі, в Чернівцях, так, в Києві. Так, і я вам скажу, якщо ми зараз запитаємо їх, що їм може запропонувати, наприклад, Польща, Австралія чи Сполучені Штати Америки, то вони вам дуже швидко скажуть, чому вони туди їдуть, чому вони там народжують дітей і чому вони там залишаються. Ви зрозуміли, так? Чому вони всі йдуть з Донбасу, вони... Росію, на територію так, України? В Білорусь. Дивіться, теж. Також так. Тому що там дійсно, ситуація ще дійсно, гірша виглядає. Також саме. І якщо у нас люди залишають територію України, Житомирщина, Львівщина, Івано-Франківськ, Київ і так далі, тобто в пошуках кращого життя. Також саме з території тимчасово окупованої, з Донецька, Луганська, люди їдуть, знову ж таки, і в Польщу, до речі, їдуть через територію України, і в Москву, Пітер і так далі. І... Яка ваша думка, що Україна може запропонувати людям Донецька, людям Луганська? Ну, ви знаєте, таке важке, недозначне питання. Навряд чи там можна в короткій відповіді дати все-таки свою думку, і щоб її зрозуміли. Ви знаєте, я категорично проти того, щоб заохочувати людей, вибачте за таке спрощення, якимось шматком колбаси. Ви навели приклад, що люди з Житомирщини, Львівщини їдуть в Польщу. Але вони ж не беруть же в руки зброю і не борються за те, щоб Житомирщина приєдналась до Польщі, наприклад. Ні, тобто, це... ні, от я якщо, наприклад, ми називаємо, що Польща – це сіра зона, чи яка? Ні, підійди, оце принципові речі. До чого я це все веду? От я вважаю, що частина людей, які знаходяться зараз там, по ту сторону розмежування, ну, вони ментально відчувають себе росіянами. Для них головний так. герой Путін. І що б ви їм не запропонували, ну, тільки що, якщо ви там їх не золотите, не будете утримувати їх, а вони нічого не будуть робити і тільки сидіти у вас на шиї. От тільки тоді вони можуть до вас повернутися. Тому я не вважаю за потрібне їм щось пропонувати. Ті люди, які ментально себе відчувають частиною України, ну, від частини України це ж не тільки шматок хліба чи там шматок колбаси. Це якісь етнічні моменти, це якісь національні моменти, це культурні моменти. Ну, якщо ми це розуміємо, то і люди повинні іти на зустріч. Тобто це повинен бути дорога з двостороннім рухом. Тобто не можна сказати, ми ж не можемо прийти, прийдіть на, а нам ще тут самі ж, нам ще тут класно живете. Ще В'ячеслав Чорновіл, царство йому небесне, так він тоді ще казав, що насправді і Захід, і Схід по ментальності люди, вони різні. Правильно. Розумієте? Правильно. І якщо, наприклад, на заході України становлять пам'ятники тим героям, які вирізали поселення євреїв, то, наприклад, на сході України ставлять пам'ятники тим, хто вбивав цих людей, хто вирізав поселення євреїв. Правильно. Так, от, історично ми навіть, про і культурно вони правильно. Різні от, люди. Якщо, давайте так, от, якщо ми кажемо про історичні моменти, от тут можна знайти спільні точки дотику. Я розумію. І, до речі, що тоді на... з Кушнарьовим В'ячеслав Чорновіл і знайшов спільні. Вони тоді і хотіли об'єднати саме Україну. На сході вважають героєм Жукова Ватутіна, на заході Бандеру Шухевича. Ну, так, тут так, можна так, знайти так. спільні точки дотика. Не можна знайти... Якщо було бажання, дійсно. І бажання знайдеться. От повірте мені, от тут можна все знайти. Проблема в іншому. Я ж вам кажу, що не можна знайти точки дотику в нинішній ситуації. Ну, коли людина вважає своїм основним героєм Володимира Володимировича Путіна, ну, я не знаю, про що мені з ним говорити і з ним домовлятися. Ну, от я не знаю.
От я вам чесно скажу. Я вам скажу, відверто кажучи, якщо б зараз Україна запропонувала, ну, я з вами згоден, що, як в Біблії кажуть, що не хлібом єдиним сит чоловік. Так? І насправді, ну, для мене дійсно, насправді це не головне. Але ж ми зараз бачимо, що економічна ситуація і в Україні, і на території того самого ЛДНР, ну, не найкраща взагалі. І зараз, якщо б у нас економічна ситуація покращилася, я думаю, що люди б потягнулися все одно. Хай навіть би за куском ковбаси. Ну, вона зараз ж не покращується, ми розуміємо. Ви сказали, що так, можемо так, зараз дійсно запропонувати. У вас же так питання так, зараз. Так, так, так. Зараз, а ми, зараз, а зараз ми не можемо це цього зробити. Ну. Дійсно. От я от за що і кажу. І тому я думаю, що влада і президент повинні робити все можливе, щоб економічну ситуацію покращити. Саме хоча б для нас з вами спочатку і для тих людей, які до нас захочуть так, приєднатися. У нас є дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло.